Пляж Гравського озера у Смілі вкотре став місцем проведення вагомої спортивної події. 17 липня тут відбувся відкритий чемпіонат Сміли з пляжної боротьби 2021 серед юнаків та дівчат. Стати учасниками змагань виявили бажання борці з Черкас, Звенигородки, Звенигородського району. Честь Сміли відстоювали вихованці спортивного клубу «Борець». Загалом більше 100 спортсменів різних вікових та вагових категорій виходили на піщане поле, аби довести свою вправність та подолати суперника. Розпочали боротьбу наймолодші. Пляжна боротьба має свої особливості. Штовхатись тут важко та й на коліна ставати не можна, на відміну від вільної боротьби. Швидкість, сила. Кожен учасник мав свою стратегію подолання суперника. Всі двобої відбувались під пильним батьківським оком. Мама і тати підбадьорювали, підказували і аплодували своїм юним борцям. Прийшли привітати учасників чемпіонату і представники міської влади Сміли та Черкаського району. Любі діти, шановні батьки, шановні присутні, я горда з того, що в нашому місті проходить сьогодні ось таке чудове свято. Знаєте, хоч не всі сьогодні отримують перемоги, медалі, але діти, ви вже всі переможці, тому що ви знайшли час, можливість, силу волі прийти сюди і брати участь у чудовому такому зібранні, в чудовій боротьбі за ось чудовому змаганні. Шановні батьки, шановні родини, низький уклін вам за чудових дітей. Гордіться ними, вони у вас найкращі. Сьогодні тут не як голова Черкаської районної державної адміністрації, а в першу чергу як мама хлопчика, який займається вже понад 2 роки у спортивному клубі «Борець» і має значні успіхи, як каже нам наш тренер. Я так вважаю. І ви знаєте, споглядала я на наших діток, мене переповнюють самі світлі і позитивні емоції. І ми з вами робимо величезну справу, те, що прививаємо їм любов саме до спорту. Бо ми всі знаємо, що спорт – це є життя. Я щиро хочу подякувати організаторам. Хочу подякувати Едіку Маркаряну, пані Марині Панчосі. Ви дійсно ставитеся до діток з великою любов'ю. І я хочу, щоб вам вся ваша енергія, всі ваші старання обов'язково поверталися в сторицю. Організатором відкритого чемпіонату Сміли з пляжної боротьби 2021 серед юнаків та дівчат є Смілянський спортивний клуб «Борець». Ці змагання проходять вже 5 років поспіль. Тренери клубу твердять, такий рівень змагань організації проведення був би неможливий без підтримки влади міста та спонсорів. Ми проводимо 5-й чемпіонат по пляжній боротьбі. До нас приїхало чимало команд. Команди з Звенигородки, команди Черкаси, команди з Звенигородського району. Є представники, навіть у нас виступають в абсолютній вазі з Хмельницька, з Києва приїхали, Одеса є, а також Черкаси є. Ініціаторами цих змагань завжди є клуб «Борець», громадська організація, ми клуб «Борець». Ми ініціаторами, але ж без допомоги, без участі меценатів цього неможливо зробити. Хотів би подякувати Ананку Сергію Васильовичу за дуже сумлінну допомогу, дуже посприяв він спорту і сприяє спорту для проведення змагань. Груші Роману Сергійовичу хотів би подякувати за сумлінну допомогу нашому клубу «Борець», ресторанно-готельному комплексу «Ані», а також Мукартачану Райку Рафіковичу. Дуже хотів би подякувати за допомогу. Він скільки є в нашому клубу, стільки нам допомагає завжди. Чим тільки можуть, допомагають нашому клубу. А також нашому керівництву, яке сприяє завжди і во всьому, щоб ми розвивалися. Діти теж розвивались, ходили, тренувались. Приємно зазначити, що чемпіонат з пляжної боротьби став одним із найулюбленіших не тільки для смілянських борців, а й для тих спортсменів, що приїздять з інших міст. Вихованці спортивного клубу «Борець» виросли разом з цими змаганнями не лише за віком, а й у своїй майстерності, запевняє тренер. За цих 5 років рівень нашого клубу дуже добре зріс. І рівень, і учасників стало більше нашої команди, нашого клубу. І видно, що діти розвиваються і
стають краще боротися, вони вже дорослішають і видно, що розвиваються, вже дуже добре борються. Підтвердженням таким високим оцінкам тренера стали і результати смілянських борців. Церемонія нагородження була тривалою і урочистою, адже у різних вагових і вікових категоріях були свої золоті, срібні і бронзові медалісти. Почесні гості чемпіонату виконали місію вручення нагород, статуеток і сувенірів. Батьки навперебій фотографували юних чемпіонів. В результаті в загальнокомандному заліку третє місце посіла команда з міста Звенигородка, на другій сходинці – черкащани, а першу сходинку посіла команда клубу «Борець». Тож тренери Едуард Маркарян та Марина Панчоха разом піднялись на п'єдестал. Адже при всій наполегливості і старанні спортсменів, велике значення у їх перемогах має саме талант та вправність тренерів. Тож привітаємо наших юних смілянських борців та їх наставників із заслуженою перемогою. Цього ж дня відбулися змагання в абсолютній вазі серед дорослих. Тут вже була більш запекла боротьба на піску. Адже кремезні чоловіки боролись не лише за перемогу, а й за грошовий приз. Випробувати себе у сутичках приїхали борці з різних куточків України. Найсильнішим та найвправнішим борцем виявився Олександр Долотенко із Києва.